Сьогодні у випуску поговоримо про важливість фільтрації води. Наш експерт допоможе розібратися, як перевірити якість води у себе вдома та як її очистити. Далі із лікаркою поговоримо про захворювання нирок. Дізнаємося більше про причини виникнення, профілактику та лікування. Не забудемо і про здоров'я братів наших менших. Ветеринар розповість більше про цистит у домашніх тварин. Пояснить, як його діагностувати та як вчасно вилікувати. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть! Ні для кого не секрет, що для здоров'я нашого організму необхідно пити якомога більше води. Адже вода є надійним провідником поживних речовин і кисню до всіх ділянок тіла. Вона циркулює разом із кров'ю, розчиняє солі і поживні речовини. Там допомагає їм добре засвоюватися. Користь від цього важко переоцінити. Проте важливо й те, яку воду ви п'єте. Адже у цієї медалі два боки. Вода життєво необхідна, але саме вона є головною причиною багатьох захворювань. Саме тому більшість людей воду з-під крана фільтрують. Цікаво, а чи роблять це наші вінничани? На вулицях міста я запитала, чи фільтрують вони воду у себе вдома та що для цього використовують. У мене стоїть вдома фільтр, тому я можу не перейматися і пити воду з крану. Це досить комфортно і безпечно. Ми просто живемо на зйомній квартирі і нам немає сенсу ставити фільтр, тому ми купуємо фільтровану вже воду. Я думаю, не потрібно, тому що для технічних потреб якби вода в цілому нормальна, а для води є або в магазині, або там стоїть, бачите, шкафчик. Деякі люди вважають, що вода в краниці чиста і її не потрібно фільтрувати. У мене вдома стоїть краниця, в якій стоїть фільтр, і автоматично все фільтрується, тому спокійно п'ємо чисту воду. У мене були камні в почках до 2 сантиметрів. Що я тільки не робив, і соком лікувався, лімоном, сибухою, і ліками, нічого не допомагало. Почав пити воду, нема кам'я, вибачте, розсосалися. Оказується, це ж у воду попадають ці нітрати, змиючі средства буквально, і мені помогло, як то кажуть. Ні, воду ми не фільтруємо, але я гадаю, що потрібно. Так, звичайно, ми фільтруємо воду, тому що останнім часом з водогону якась дуже дивна вода тече, якогось не того кольору. У нас є фільтр, звичайно, і в нас є своє водопостачання з криниці. Так, тому ми періодично, якщо ми бачимо, що вода якась з водогону йде не дуже, ми переключаємо на криницю, власне. Всі ми знаємо, що вода, яка надходить з крана, може містити шкідливі речовини та мікроорганізми, мати поганий запах чи присмак. Ба більше, навіть вода з криниць та свердловин, яку люди зазвичай вважають чистою, може виявитися шкідливою. Як же перевірити свою воду та як її очистити? Про це сьогодні поговоримо із нашим експертом. Знайомтеся, Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Чому ж потрібно фільтрувати воду? Що небезпечного в ній може бути? Будь-яку воду потрібно знати, що вона є чиста. І що вона чиста, чистота води може бути тільки після фільтрації. Або, якщо ми вже завідомо придбали воду, яка по замовчуванню може бути очищеною. Чому взагалі її потрібно очищувати? В тому числі і воду із крана, тобто яка обробляється централізована, наприклад, водоканалом, тому що там можуть бути всілякі залишки, і в тому числі залишки від тих хімічних сполук, якими фактично очищається вода. Насправді, що може бути у воді і чому її потрібно очищати, це через те, що вона може бути каламутна, тому що там можуть бути залишки аміаку, хлороформу, підвищена жорсткість. А якщо ми будемо взагалі говорити, наприклад, про воду, яку ми з вами вживаємо із криниць, то на сьогоднішній день головною проблемою, найбільшою проблемою, це є нітрати. Тобто нітрати – це або це є у нас залишки після добрі, або це є у нас, на превеликий жаль, залишки того, що видають нам, наприклад, тварини і рослини. А саме це процеси гніїння навозних куч, ям, туалетів і таке інше. Оце те, що нам може давати. Як можна проаналізувати якість води у себе з-під крана чи з криниці або свердловини?
куди звертатися. В першу чергу, це потрібно знати, де є лабораторія, яка може взагалі робити дослідження води. Це перше. Друге, перевірити, чи вона акредитована і має відповідні протоколи і стандарти. Це друге. І третє, маємо чітко розуміти, що є абсолютно безліч, різна кількість досліджень напрямку хімічного, бактеріологічного, радіологічного, санітарно-гігієнічного. І тому-то потрібно одразу, щоб людина розуміла, в якому напрямку рухатись і який напрямок потрібно досліджувати. Звичайно, я буду пропонувати лабораторію нашого Центру контролю та профілактики хвороб. Чому? Тому що вона одна із найстаріших, не хочу говорити, одна із найдосвідчених в усіх цих напрямках. Але крім того, на вході, я маю на увазі під час реєстрації цього процесу, ще й можна додатково безкоштовно отримати консультацію, що людині необхідно зробити для того, щоб проаналізувати воду. Якими ж способами можна очистити воду? Саме після очистки водоканалу, то ми говоримо тоді про доочистку води. Але це може стосуватися і не тільки води з водоканалу, в тому числі і артезіанської, в тому числі і підшкурної води, і в тому числі води з громадських або приватних криниць. І тут, звичайно, має велика кількість всіляких фільтрів, які є. Одні із останніх і сучасних, я маю на увазі за технологією, це фільтри на основі зворотнього осмосу. Але, знову ж таки, фільтрація або додаткова ця очистка води має відбуватися після консультації з фахівцями. Тому що, якщо у вашої води, або у води, яку ви приносите нам до обстеження, є проблеми бактеріологічно, значить, має бути обов'язково фільтр, який забезпечує бактеріологічну очистку. Якщо це страждають хімічні показники, звичайно, буде робитися нахил на хімічну доочистку. Якщо це тільки буде пов'язано з жорсткістю, значить, звичайно, буде тільки стосуватися цього. Одне завдання – це поставити фільтр, а інше завдання – це те, що потім як його доглядати, а саме як вчасно замінювати картриджі. І отут, звичайно, питання з одного боку може бути позитивне, з іншого – негативне. Як тільки ми затримуємо терміни заміни фільтрів, тоді може наступати абсолютно зворотня реакція, і вода буде ще гірша по якості, ніж це було до того, як поставили фільтр. І тому обов'язково потрібно перед тим, як придбавати фільтр, зробити два кроки. А саме перший крок – таки зробити аналіз води, і другий крок – пройти консультування у фахівця по фільтрам. Що все-таки краще – фільтрувати воду чи купити у пляшках або у акваматі? Що вигідніше та безпечніше для здоров'я? Якщо говорити, яку воду все ж таки використовувати або бутильовану, або з акваматів, або з магазинів, я маю на увазі в 5-6-літрових бутлях, все одно ми маємо чітко розуміти, що ми хочемо від цієї води. Це перше. І друге, чи довіряємо ми виробнику тієї води, яку ми хочемо придбати. І тому тут все абсолютно може бути поставлено за двома напрямками. Якщо є у нас постачальник води, якому ми довіряємо, якого ми періодично перевіряємо, а саме аналізуємо ту воду, то в принципі можемо і тоді використовувати ту воду, якій ми довіряємо. Я ще раз говорю, чи це бутильована, чи це вода з акваматів, це абсолютно не має значення. Але якщо у нас є недовіра, то, звичайно, це має бути індивідуальна фільтрація, і тоді ми собі спокійно впевнені в тому, що ми вживаємо ту воду, яку ми хочемо. Якщо говорити з матеріальної точки зору, то, звичайно, дешевше це купувати вже готовий продукт. Чому? Тому що воно все відбувається в промислових масштабах, а у нас з вами це індивідуальне, скажімо так, господарство, звичайно, це буде дорожче. Але знання того, що ми 100% вживаємо чисту фільтровану воду, що на себе і на своє здоров'я ми маємо витрачати гроші, і в тому числі на те, щоб вживати чисту воду. Як ми вже з вами з'ясували, неочищена вода може спричинити низку хвороб. Серед них і хвороби нирок. Нирки є одним із найважливіших органів людського організму, адже саме вони фільтрують кров, очищають її від шлаків та токсинів. Тому сьогодні з нашою лікаркою поговоримо про захворювання нирок. Дізнаємося, чому ще вони виникають, як їм запобігти та як вилікувати.
Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру. Людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт. Вітаю, вінничани! У нашому організмі є такий життєво необхідний орган, який називається нирки. Яку функцію виконують нирки, які бувають хвороби нирок, як їх діагностувати та профілактувати, сьогодні поговоримо. Отже, нирки – це парний орган в нашому організмі, який виконує дуже багато життєво необхідних функцій. І захворювання нирок можуть бути первинні, тобто це коли страждає одразу нирка, або вторинні. Це коли є якесь основне захворювання, інше, але воно дає ускладнення на нирки і виникають хвороби нирок. Є кілька груп захворювань нирок. По-перше, це інфекційні захворювання, тобто коли нирки хворіють через потрапляння якогось вірусного або бактеріального збудника до організму. Друга найбільша група – це новоутворення, які можуть бути або доброякісні, або злоякісні. Третя група – це сичокам'яна хвороба. Це коли в нирках утворюються конкременти, або в народі їх ще називають пісок, який порушує функціонування нирок або сечоводів, або сечового міхура. Також можуть виникати генетичні захворювання, або спадкові захворювання нирок. Які основні симптоми захворювання нирок? Найчастіший симптом – це тупий ниючий біль в попереку, в проекції нирок, який може поширюватись на весь живіт, на всю черевну порожнину. Також може виникати порушення сечовипускання, може бути збільшення кількості сечі або навпаки зменшення кількості добової сечі. Також людина може помітити зміна кольору сечі або появу пісочку в сечі. Також характерним є наявність набряків обличчя, зазвичай вранці, і також може спостерігатися підвищення артеріального тиску. Усі ці симптоми можуть бути не пов'язані з хворобами нирок, а можуть бути і наслідком хвороби нирок. Тому, якщо ви відмічаєте в себе такі симптоми, будь ласка, ними не нехтуйте. Як діагностувати хвороби нирок? Найперше, потрібно звернутися на консультацію до сімейного лікаря, або до лікаря-терапевта, або до лікаря-уролога, який збере анамнез, тобто всю інформацію, всі скарги, і відповідно тоді призначить правильну діагностику. Найчастіше виконується загальний аналіз крові та загальний аналіз сечі. Також може використовуватись ультразвукове дослідження черевної порожнини, нирок і сечового міхура. В окремих випадках може використовуватись комп'ютерна томографія або магніторезонансна томографія. Але варто пам'ятати, що всі ці обстеження повинен призначати тільки лікар. Самостійно їх призначати собі не потрібно. Як же лікуються хвороби нирок? Це все залежить від виду захворювання, і тому лікування повинен призначати тільки лікар. Варто наголосити, що не потрібно займатися самолікуванням та пити на перший погляд корисні трав'яні чаї або препарати на основі рослинного складу, адже це може тільки погіршити перебіг хвороби. Як же профілактувати захворювання нирок? Перше і найголовніше – це вживати достатню кількість рідини протягом дня. Це має бути чиста вода, не включаючи сюди каву, сік, газовані напої або рідку їжу. Пити потрібно мінімум 1,5-2 літра води на добу. Також для профілактики хвороб нирок потрібно займатися спортом. Як би це банально не звучало, але всього 150 хвилин на тиждень рухової активності зможе профілактувати виникнення хвороб нирок. Потрібно стежити обов'язково за своїм харчуванням, адже велика кількість гострої, соленої, копченої їжі може затримувати натрій в організмі і таким чином підвищувати ризик утворення каменів в нирках або в сечовому міхурі. Якщо ви побачили в себе або в своїх близьких симптоми захворювань нирок, будь ласка, не нехтуйте цим і одразу звертайтесь на консультацію до сімейного лікаря, який зможе провести якісну діагностику та призначити правильні лікування. Бережіть себе та будьте здоровими. Не за
забудемо і про здоров'я наших чотирилапих друзів. Частою проблемою у домашніх тварин є така хвороба, як цистит. Це запальний процес, який вражає слизову оболонку сечового міхура. Якщо вчасно не допомогти своєму улюбленцю, хвороба може стати хронічною. Тож далі ветеринар розповість більше про цистит, його діагностику, симптоми та лікування. Руслан Литвинюк – ветеринар. Людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий. Найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів. Захворювання сечостатевої системи у тварин займає левову частку серед всіх захворювань, з якими мають справу ветеринарні лікарі. Що воно собою являє? Цистит, сюди ще часто включається уретрит, це запалення слизової оболонки сечового міхура та уретри. Що господар може побачити по своєму улюбленцю? Це часте сечовипускання, а можна сказати навіть позиви до сечовипускання, тому що при цьому тварина опорожняється буквально на 2-3 мл. Це відбувається часто, але потрошки. Чому так? Тому що тварина відчуває біль, його болить, через це часто він ходить до лотка і видає малі порції сечі. Які є причини? На першому місці це безумовно сечокам'яна хвороба. З нею здебільшого ми частіше зустрічаємося у котів. Причиною даного захворювання є генетика, умови утримання та годівля. На другому місці виникнення циститів іде ураження мікроорганізмами, тобто бактеріальний цистит. На третьому місці серед циститів – це ідіопатичний цистит. Він відбувається внаслідок значного стресу, який в недавньому періоді пережив ваш улюбленець. Спільного для цих циститів являється це гематурія, тобто наявність крові в сечі, а також часті болісні акти сечовипускання. Як допомогти своєму улюбленцю? Безумовно, вам треба звернутися до ветеринарного лікаря, який проведе такі дослідження, як загальний аналіз сечі та ультразвукове дослідження сечового міхура та нирок. Це допоможе ідентифікувати та відрізнити цистит, який викликаний сечокам'яною хворобою, цистит, який викликаний бактеріями, і цистит, який викликаний стресом. Тому що лікування при всіх цих захворюваннях різне. Але всіх їх об'єднує те, що тварині болить. Тому в першу чергу ветеринарний лікар має назначити знеболюючі препарати і має назначити спазмолітики. Як ми бачимо, дані захворювання ефективно класифікуються, ефективно лікуються, тому не затягуйте із даними захворювання. Як тільки ви бачите ті симптоми, які я розказав, звертайтесь до ветеринарної клініки і вам допоможуть. На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Пийте лише чисту, безпечну воду. Залишайтеся здоровими та бережіть здоров'я своїх пухнастиків. А в ефірі була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!